З інноваційними ідеями, грандіозними планами та закоченими рукавами. Перший заступник міністра внутрішніх справ України Екес Гуладзе заявила, реформа ДАІ в Україні офіційно стартувала. Це не експеримент, це начало реформи Міністерства внутрішніх справ України. Згідно плану, управління ДАІ буде повністю реорганізоване. Всіх співробітників звільнять, а на базі ДАІ створять патрульну службу з більш широкими повноваженнями. Вже з 19 січня починається набір в нову патрульну службу, в тому числі з числа співробітників ДАІ. Перше. Патрульна служба не стоїть. Вона патрулює 24 часа. Патрульна служба буде состояти від патрулей в машинах, які будуть патрулювати свої квадрати і обезпечувати порядок в своїх квадратах, а також піші патрулі. Експеримент нової форми патрулювання вулиць триває у Хмельницькому. Кілька місяців у місті за правопорядком стежили об'єднані патрулі ДАІ та патрульно-постової служби. Містяни до такого експерименту поставилися з інтересом. Мало ли які ситуації на дорозі. Раніше аварія случилася, їхала машина. Приїхали, подивилися і поїхали. Кажуть, це не наша робота. Це зараз прийде спецмашина, яка має мірити це все. А зараз вони мусять встановитися і зробити все, допомогти людям. Населення повинно відчути це. От, що вже не з кустів вибігають і зупиняють, а вже все якби, по справедливості має бути. Кияни, на яких тільки чекає нововведення, не такі оптимістичні. Чесно говоря, я не знаю, наскільки це реально зробити в нашому державі. Ну, щось зміниться? Ну, я не думаю, що особливо щось зміниться. Сумніви людей розділяє і речник громадської організації «Дорожній контроль» Єгор Воробйов. Чоловік каже, позитивні зміни можливі, проте Екес Гуладзе доведеться докласти надзусиль. Я сподіваюся, що Екес Гуладзе все ж таки зможе щось змінити в нашому міліцейському середовищі. Хоча сподівання на це не дуже великі, оскільки ми бачимо, що із року в рік залишаються ті самі люди, нічого не змінюється. Та в Міністерстві внутрішніх справ запевняють, цього разу точно все буде по-іншому. Кандидати пройдуть спеціальні навчання. Претендентам доведеться скласти два основні тести. Один тест на загальні навички – логічне мислення, комунікацію, письмові навички. Другий тест – це тест на особистість. Такі тести проводять в багатьох країнах, зокрема в США, Ізраїлі та Італії. Навчання нових патрульних планують почати в березні. В МВС запевняють, в нову патрульну службу наберуть людей, які дійсно хотітимуть працювати і будуть пишатися своєю роботою поліцейським. Зарплатню новим патрульним обіцяють у розмірі від 6 до 8 тисяч гривень.